Немає жодного одесита, який би протягом життя не потребував би медичної допомоги. Куди звертатися для того, щоб отримати максимально якісні медичні послуги і максимально якісну медичну допомогу? Хто є найкращим фахівцем того чи іншого напрямку? На безліч таких запитань відповідає народний рейтинг Південного регіону «Топ-доктор-2020». Оцінити лікаря за його роботу на сьогоднішній день може кожен мешканець півдня України. Для того, щоб віддати голос за найкращу кандидатуру з вашої точки зору, потрібно просто зайти на сайт topdoctor.com.ua. Цього року голосування починається з 5 серпня. Ви можете віддати свій голос за того, кого вважаєте найкращим у сфері медицини. Серед номінантів – лікарі-акушери-гінекологи, пластичні хірурги, терапевти, неврологи і всі ті фахівці, які присвятили своє життя медицині та працюють заради допомоги людям. Правила голосування в рамках народного рейтингу Південного регіону «Топ-доктор-2020» дуже прості. Щодня ви можете зайти на сайт topdoctor.com.ua та віддати свої голоси за 5 докторів, яких ви вважаєте найкращими у своїй сфері діяльності. На сайті topdoctor.com.ua є також чудова можливість запропонувати свою кандидатуру того чи іншого лікаря, яка після розгляду з'явиться в списку для голосування. Церемонія нагородження кращих з найкращих народного рейтингу Південного регіону «Топ-доктор-2020» відбудеться в готелі «Брістоль» 11 вересня. Вхід за запрошеннями.